1 вересня 2021 року, село Широка Гребля, Вінницький район, Вінницька область, записує Супрунюк Тетяна. Добрий день, розкажіть, як вас звати? Що ваші батьки робили, мам? Що робили батьки? Тато мій шив на машинці. Шив на машинці. Все, жіноче і чоловіче. А мама не вдома була з дітьми. А скільки було дітей? Ще два брата. Скільки дітей вас? Скільки вас було? Ще два брата чи скільки? Що? Скільки вас було? Троє. Два брата і я. Троє. Як братів звали? Як звати братів було, мам? Микола і Міша. А яких років були? А якого року? 28-го Міша, а Микола 24-го. Корова була, вівці були. Про голод тепер розкажи. О, хай Бог милує голода і відвертає. Ми ходили такі голодні, не було нічого їсти. Вже хлопців моїх братів вже ноги пухли. А в нас був льох з барабою, той льох завалився, привалив барабою. Як це був цей голод, то мама добула той льох і обирала, збула барабольки, обирала цю бараболю, водою його розмісила і на сковородку пірочком помастила, такі млинці пекла, ми їли ті млинці. А потім вже старих колося збирати з пшениці, м'яти. Мама варила куліш на столові постре бутилкою, роздробить цю пшеничку. Вже на окріп сипи, вже в нас варився куліш, вже в нас голода нема. Ой, Боже, яке я горе велике перенесла і робота. Людей в селі розкуркулювали? Да. А розкажіть про це, кого розкуркулювали? Вас як розкуркулювали? Розкажіть. Бо він не хотів йти. В общем, тато і товариш його став головою. І вони були злодії, вкрали корову. А якраз тато йшов і побачив. А він йому сказав, той же його друг, що ну, пікнеш комусь, ми тобі не знаємо, що зробимо. Він сказав, що я їм підчинятися не буду. І що далі було? І тато пішов рибу ловити сюди. Його зловив тесто. Ти забрали його в тюрму. А ви як були? Ми були з мамою всі троє. А чого вас хату розібрали, вигнали? Боже, да, поставили хату, 5 років пожили. Приїхали, розібрали хату, забрали все. І тата забрали. Потім тата пустили. І з нас все забрали, все з нас забрали. Потім тата пустили додому. А тут ще нема ні хати, ні шопи, ні клуні, нічого нема. То тато прийшов вже, а ми туди, тако в селі там була хата породна, то ми вже зимувалися з дітьми, мама з дітьми зимувалася в тій хаті. Тато прийшов, ой Боже, то навесні стали копа, тут прийшли сюди на те обіща, нічого нема на тому обіщові. То тато викопав балган, і ми в балгані до 60-го кається року жили в балгані, в землянці. От то вона була, та той землянка. Я вже була так, якась все казала, що ви мене хто прийшов сватати, на що була хата. Мені гарна, дуже хати хотіла, ах, так хати хотіла. Але знаєте, хто мене взяв? Така хата, як Шевченка, цього хлопця. Отаке мені дитя. Мама, потім же ж батька знов забрали. Ха?
Потім же ж тата знов забрали. Да. То я ж кажу, що був ловив рибу, його забрали. То він же ж, а то це вже, а потім другий раз забрали, і до сих пор же ж його нема. Не знаю. То його забрали, то вже він було письмо, був Мурманська область, станція Пімозеро, железна дорога. Це вже тато там був в тюрмі. Вислали його так далеко. Так його нема. До цієї пори нема. Кого нас ще розкуркулювали в селі? Кого ще розкуркулювали? Ще розкуркулювали. Ще діда розкуркулили. І ще розкуркулили. Забрали. А там нас то все позабирали. Ми осталися тільки, що в нас і що на нас. І одежу забрали. Ну, все. І хліб забрали печений, що був. І вигнали нас з хати. Я самі розбираю хату. Ми маленькі були. Ховали людей, ті, що помирали в голод. Де? На цвинтарі. А хто ховав? Чи я дитина, чи я людина. І як моє, хто то ховає. Ну, рідні ховають. Так ходить людина, що з голоду. Присіло, ти вмерло, ти все. Де його достав? Іде на те ось тут сусідство цей хлопець. Гнав корову одному чоловіку. Присів, прийшло, присіло і вмерло. Вже переказали, вона прийшла, забрала його. Це Маринін брат. А що ще може їли? Їла листочки з вишні. Це я їла. Але води не їла. То сусіда то били жаби сачком, лови, і наб'єти жаби, і варили, їли. А я боялася, що ми не їли жаби, не їли. Їдну баравою їли тут, оце присипана. А вона біленька, обереш її, і вона біленька. Ти ми такий, а жаби, Боже, вони дуже жаби їли. Равлики їли, такі здорові збирали, ми теж не їли це. Ні. А потім вже як стали жнива бути, що вже позабирали їх, а тут то ми ходили колосся збирали, горох збирали, о, вже тоді голоду не було. Назбираємо гороху, мама наварить і спражи на чарі, що цей горох, він такий добрий, нам вже тоді голоду не було. Може рибу ловили? Так, ми вже. Рибу не ловили? Не дозволяли рибу ловити, да? Нас ми мали були, ніхто не. Ой, цього голоду не забуду ніколи, бо дуже ми набідилися. І вбралися, сорочки забрали в нас, що були зв'язані. І все позабирали, і нас вигнали. Ой, і що? Мама палила в печі, вони погасили. Вогонь. Вас в школі не називали куркулями? Називали. Бабулечка, ви мене чуєте? Вас в школі не називали куркулями? Куркулі не казали в школі? Так? Не казали. Казали. Ті ми куркулі. Тато шив, а діда були. Ходив все вночі по ночі. А мого тата, мами моєї тату, то на коняк їздив, гнівай щось, якесь дерево возив. Такі бідні були, а що це так нам зробили, не знаю.